Вітаємо, друзі. Наш ефір триває. Дякуємо, що ви із нами. Найближчу годину для вас працюють Олексій Гомун, Катерина Деркач. Дякуємо за довіру. Найпотужніші демократичні країни світу, як ніколи, згуртовані в рішучості подолати глобальні виклики сьогодення, найгострішим з яких є агресія Росії проти України. Такі підсумки саміту групи семи, який відбувся в Японії. Лідери G7 заявили, що Україна матиме їхню підтримку так довго, як це потрібно для досягнення справедливого миру. Вони зобов'язалися надалі обмежувати військовий та економічний потенціал Росії, зокрема, унеможливити використання Москвою енергоносіїв як зброї. Сімка також засудила мілітаризацію Китаю та використання ним економічних важелів задля досягнення політичних цілей. На полях саміту прозвучала і низка важливих заяв. Так, генсек ООН Антоніо Гутереш запропонував реформувати Раду безпеки ООН та вдосконалити світову безпекову і фінансову систему, яка склалася після Другої світової війни. Нагадаємо, Радбез не здатний ухвалювати рішення щодо протидії російській агресії, бо Росія, як член Радбезу, накладає на них вето. Ну, а тим часом Україна стає сильнішою після кожних із переговорів із лідерами інших держав. Є взаєморозуміння з більшістю країн світу, зокрема, щодо формули миру. Про таке заявив президент України Володимир Зеленський. Світ чує нашу позицію, захист і гарантії безпеки, повернення усіх наших територій, усіх наших людей, справедливість, реалізація нашої формули миру. В кожному суттєвому для України пункту маємо розуміння зі світової більшості, і разом будемо збільшувати український потенціал. До нас у студію сьогодні завітав дипломат Руслан Осипенко. Вітаємо, пане Руслане. Вітаю. Про реформу ООН поговоримо трошки згодом, бо це окрема велика тема. Давайте поки спробуємо назвати основні здобутки візиту президента України на саміт групи семи. Вже говорили багато вчора, зокрема, напередодні і взагалі одразу після того, як прилетів до Японії президент України, про перспективи отримання Україною літаків F-16. Утім, які ще царини, тобто які ще напрямки були найуспішнішими за підсумками цього візиту? Саме головне те, що Україна була в центрі уваги цього саміту. Тому що Україна фактично задає світовий порядок сьогодні. Перемога України – це відновлення світового безпекового порядку взагалі в цілому. Повернення до норм і стандартів статуту ООН. Якщо ж вдасться, не дай Боже, персоналістським цим режимам отримати перемогу або закінчити цю війну в незрозумілий результат, ну тоді ми будемо мати порушення світового порядку. Але заява G7 якраз свідчить навпаки, що з нами підуть до кінця, нам будуть допомагати до нашої перемоги, що Захід буде солідарний, це дуже важливо, перед викликами міжнародними, які зараз є у світі. Другий момент – те, що будуть знижувати потенціал Росії і підвищувати потенціал України. Тобто нас готують до того, що ми переможемо і забезпечать безпеку вже після, в повоєнний час. Якраз от різниця в цих потенціалах дасть таку безпеку. Багато чого сказано про середині країни чи країни глобального півдня. Вперше на цьому саміті були, по-перше, запрошені якраз ці країни, які швидко розвиваються, в тому числі там Індія, Бразилія. Це особливо важливо, про це детальніше трошки згодом так поговоримо. І розгортається, я бачу, що розгортається велике протистояння чи змагання за ці країни між Китаєм і Об'єднаним Заходом. І ми бачимо, що Об'єднаний Захід в своєму комюніке, яке вони випустили 20 числа, заявили, що вони готові взяти на себе зобов'язання зібрати 600 мільярдів доларів на інфраструктурні проекти для того, щоб вирівняти різницю, розрив між розвиненими країнами і країнами, що розвиваються оцього глобального півдня. Тобто ми бачимо, що Захід зрозумів важливість цих країн і буде тепер працювати у цьому напрямку. Україна, до речі, вже працює у цьому напрямку. Пан Кулєба, там турне у нього відбувається африканськими країнами, і це показує те, що ми стали проактивними якраз у наверненні цих країн до нашої позиції. На нових напрямках. На нових напрямках. Безперечно, не менш важливими є напрямки денуклеаризації у світі, нерозповсюдження ядерної зброї, чиста енергія, кліматичні зміни, тому що перед цими змінами всі рівні. І треба якось боротися. І якраз оця солідарність, яку демонструє Захід, вона буде у нагоді, щоб подолати отакі виклики, які будуть стояти перед людством, усім людством. А до нашої розмови приєднується Олег Лісний, політолог. Пане Олеже, вітаємо вас. Отже, можна до вас так само запитання про те, як ви оцінюєте саміт, який
пройшов у Японії? Які висновки можна зробити, зокрема, для України? Ну, по-перше, я вважаю, повністю поділяю думку колеги в тому сенсі, що Україна була в центрі. Але Україна була не просто в центрі події, вона була на вістрі протистояння умовно глобальної демократії глобальним автократіям. Тому що тут червоною лінією проходить те, що цивілізований світ готовий боротися з такими авторитарними режимами, як в Росії, так і в Китаї. Тому що Китай тут був теж між рядками майже постійно. Особливо в тому сенсі, коли сходяться два мирних плани. Тобто мирна ініціатива України, і на боці цієї ініціативи, як на мене, є саме цей глобальна демократія, а навколо китайського так званого мирного плану, тому що навіть китайці його не зовсім називають планом, все-таки об'єднуються інші держави. Ну, зрозуміло, що це і Росія, зрозуміло, що це і Бразилія, а також і ПАР там теж миротворців грають. Тому це дуже важлива зустріч була саме цього сенсу, що цивілізований світ сказав, ні, не буде ніякої торгівлі територіями за мир. Тобто за це перемир'я, щоб Україна зупинилася в своїй боротьбі, а Росія наростила м'язи і потім з новою силою накинулася на Україну. Тому я вважаю, що це дуже важлива зустріч була. І ми побачимо трошки пізніше всі наслідки. Тут і про Індію говорилось, тут і про військова складова, яка вильється, я думаю, в реальні якісь дії. Тому що я впевнений, що ці розмови президент наш вів стосовно озброєння, стосовно підтримки фінансової і так далі. Я думаю, що черговий Рамштайн покаже, це буде продовженням цієї зустрічі в військовому сенсі. Пане Руслане, от згадали, якщо мирні плани, які пропонує Україна, зокрема Китай, та там навіть зараз в Африці сформувалося певне бачення перемов, які мають відбутися між Україною та Росією. Утім, ми говоримо про те, що лідери країн G7 підтримали саме український варіант. Для наших глядачів, будь ласка, якщо коротко, допоможіть, підсумуйте, у чому була принципова відмінність українського плану від альтернативних і чому важливо, що лідери країн G7 підтримали саме наш варіант? Справа в тому, що наш план, чи план Зеленського 10 пунктів, він фактично розроблений разом з Заходом. Тому що Захід стоїть, це альянс, який стоїть за нашою спиною і підтримує Україну. І як я сказав, що питання відновлення територіальної цілісності і суверенітету України, чому воно принципове? Начебто це регіональна війна, а питання глобальне стало. Тому що фактично силовим шляхом порушені кордони і порушена взагалі система безпеки, яка була встановлена по результатах Другої світової війни і закріплена Хельсінським актом 75-го року. Оце все порушила Росія. І тому відновлення цієї системи, воно є глобальним наріжним каменем глобальної системи безпеки. І тому наш план – це є план Заходу. Якщо казати про ініціативу Китаю, безперечно, Китай переслідує свої цілі. Це мирне піднесення Китаю і завоювання фактично глобального лідерства у світі для того, щоб посунути Сполучені Штати Америки і систему, яку вона створила, а треба казати чесно, що ця система створена Сполученими Штатами Америки і в безпековій, і в економічній сфері, і в фінансовій. Бреттон-Вудська система діє, яку створили Сполучені Штати Америки. Це конкуренція між Китаєм і Сполученими Штатами. Тому і плани конкурують між собою. Китайські ініціативи, оці 12 кроків і 10 кроків в план Зеленського Заходу. Вони між собою конкурують. Спільні точки у цих планах, що Китай в першому пункті написав те, що ми хотіли почути. Він написав, що відновлення слідування нормам і стандартам, які прописані в статуті ООН. А це суверенітет країн, незалежно від її розміру, територіальна недоторканність. І це поки що одна-дві точки, там ядерне ще нерозповсюдження, обмеження. Дві-три точки ми маємо спільні, але плани різні, безперечно. Давайте ми нагадаємо все ж таки, що включає український план, формула миру, запропонована президентом України Володимиром Зеленським. Це набір рішень, реалізація яких гарантуватиме
результатами припинення війни мирні ініціативи України складаються з 10 пунктів: радіаційна, продовольча, енергетична безпека, звільнення всіх полонених, відновлення територіальної цілісності України, виведення російських військ, повернення справедливості, протидія екоциду, недопущення ескалації, насамкінець фіксація закінчення війни. Це для тих наших глядачів, хто, можливо, пам'ятає не всі пункти. Зеленський запропонував провідним державам світу долучитися до обговорення формули та втілення її в життя. І в такий спосіб стати співтворцями миру. Нагадаємо, що на надзвичайній сесії Генасамблеї на підтримку резолюції проголосувала 141 держава, країна, член ООН. Отже, пане Олеже, можна і вашу думку про те, що насправді співпадає в нашому розумінні миру і безпеки, в нашому розумінні плану мирного і вирішення цього конфлікту, війни, і в головах тих поважних людей, що зустрілися на саміті в Японії? Ну, це чітко прописано в комюніке. Там і про справедливий мир, і про те, що з нами будуть до досягнення цього справедливого миру, але я, чесно кажучи, можливо, погано читав або не бачив, що там не вказано до перемоги. Тому що дуже важливо, як на мене, щоб у нас була спільна візія цивілізованого світу і, в першу чергу, України в тому, що буде перемогою, і яка вона саме буде. Тому що поки що навіть в Україні є різні візії, а на Заході тим більше. Тому тут чітко було вказано, на якому боці знаходиться цивілізований світ. Він знаходиться виключно на українському. І він не готовий, це дуже важливо, торгувати нами в цій ситуації. Ми вперше, чи не вперше, ми не є розмінною монетою. Ми є тією країною, яка знаходиться разом з цивілізованими державами в цьому протистоянні на вістрі. Тобто реально воює за це. І я побачив, що світ в вигляді цих семи держав, він перестав боятися Росію, і це видно. Тому що тут кожен рядок, фактично, ну то, що стосується України і війни Росії проти України, він виважений і він дихає рішучістю. І це не може не радувати нас, тому що, як сказав президент, це ще один великий крок до миру. І я впевнений, що мир має бути досягнутий виключно на оцих 10 пунктах Зеленського, а ні ніяких інших. Тому що дуже багато з'явилося миротворців, які обслуговують, як на мене, інтереси Китаю здебільшого. Навіть не Росії. Помітьте, Росія десь вже тепер використовується тим же Китаєм як засіб для досягнення своїх геополітичних цілей. До чого довоювався Путін своїми цими війнами і незрозумілими забаганками? Пане Руслане, ми згадували сьогодні ще й про зустріч президента Зеленського з представниками країн, які поки не є 100% тією групою основної підтримки України. Тобто ті, хто лише починають свій шлях, і ми починаємо свій дипломатичний шлях для того, щоб повністю налаштувати їх на правильний для нас, скажімо так, настрій. Хочеться поговорити, звісно, про зустріч президента Володимира Зеленського з прем'єром Індії. Взагалі цей діалог, який відбувся, в офісі президента, до слова, оприлюднили інформацію про те, про що йшлося, там, зокрема, про повернення українських дітей, про відбудову України. Ми побачили від офісу президента лише ролик, змонтований зі звуком, і там така серйозна музика була, що здавалося, що тема розмови або є якоюсь секретною, там обговорюється щось, що не можна чути пересічним українцям, або, ну, добре, давайте хоча б питання таке. Наскільки важлива взагалі цей був діалог, що він відбувся на полях саміту G7, саме з представниками Індії, яка поки ще не входить до групи країн, яка декларує там 100% підтримку і розуміння таке, як є в Україні у контексті війни проти Росії? Ну, я вважаю, що це відправна точка роботи якраз з країнами глобального півдня. І це, ну, якщо можна так порівняти, президент розбив ту кригу, яка була, чи почали ми активно працювати з цими країнами глобального півдня. Чому Індія? Тому що Індія є лідером країн неприєднання. Колись вона була, коли ми мали холодну війну і протистояння Сполучених Штатів СРСР, Індія займала чи проголошувала третій шлях.
шлях. І довкола неї було об'єднано багато країн, які хотіли триматися нейтрально, не втягуватися в оце протистояння біполярне. Індія лишається такою лідерською силою до цього, і тому дуже важливо було напряму пояснити нашу позицію. Тому що фактично і Китай, і Індія, і Азія жила в наративах російської пропаганди до цього часу. І вони дивилися на цю кризу очима через Москву. Сьогодні вони напряму отримали факти, отримали позицію українську. Започаткувався діалог, стало це відправною точкою, як я кажу. І це фактично ламає оту кригу, яка була. І тепер люди, якщо матимуть дві точки зору, і російську, і нашу, як принаймні вони будуть зважати на те, що доносить і українська сторона, реальні факти, що ми є постраждалою стороною, що Росія є агресором. І треба зважити ще на те, що Індія фактично одна з країн, яка допомагає Росії. І важливо пояснити, що допомога, яку надає Індія, вона підтримує агресора у її прагненнях захопити більше території, продовжувати цю війну. І тому, я думаю, що це важлива, надзвичайно, зустріч для того, щоб припинити цю війну і щоб агресор поніс покарання своє. Дякуємо, що допомагаєте розбиратися. Дякуємо. Давайте ще додамо інформації нашій розмові. США і надалі будуть покривати потреби України на фронті. Про це заявив президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден під час зустрічі з Володимиром Зеленським у Хіросімі. У Білому домі повідомили, що під час розмови Байден підтвердив президенту України відданість підтримці українському народу. Під час зустрічі лідери обговорили питання підготовки українських пілотів на винищувачах F-16, не дивлячись на те, що США досі притримуються позиції, що Київ не має використовувати передані Заходом літаки для проникнення на територію Росії. Проте Байден зауважив, F-16 можуть застосовуватися будь-де в межах нашої країни, зокрема і там, де базуються російські війська. Також лідери обговорили поточні зусилля, спрямовані на подальше зміцнення системи протиповітряної оборони України. Я пам'ятаю ваш хоробрий історичний візит до Києва. Наше суспільство дуже високо його оцінило. Ми тоді говорили про дуже складні рішення, і ви це зробили. Ви схвалили тренувальну місію для пілотів. Ми дуже за це вдячні. Я думаю, це забезпечить нам сильніші позиції на полі бою. Сполучені Штати роблять все можливе задля посилення спроможності України захищати себе. Це включає нові спільні зусилля партнерів із тренування українських пілотів на винищувачах четвертого покоління, таких як F-16. Цього тижня група семи також наклала сотні нових санкцій та експортних обмежень щодо російських активів, щоб Путін та ті, хто його підтримують, понесли відповідальність за цю війну. До нашої розмови доєднується Леся Забуранна, голова підкомітету з питань видатків державного бюджету, Комітету Верховної Ради України з питань бюджету. Пані Лесю, вітаємо. І одразу запитання. Вітаємо. Як ви оцінюєте особисту зустріч двох президентів України і Сполучених Штатів? Ми щойно почули, що говорилося, звичайно, зокрема, про літаки четвертого рівня, про F-16. Це те, чого потребує Україна зараз, як, мабуть, нічого іншого. Ви взагалі як оцінюєте глобально цю зустріч, яка відбулася в Японії? Дякую дуже. Ну, власне кажучи, перш за все хочу зазначити, що всі візити, всі зустрічі, які відбувалися протягом травня місяця, вони носять абсолютно історичний характер і свідчать про беззаперечну підтримку. І ми можемо вже говорити не лише традиційно країнами Заходу, а й всього світу, саме курсу президента України, курсу України, прагнення її до досягнення власне, перемоги, миру, безпеку і демократії. Що стосується безпосередньо, власне, відвідання президентом G7, то ми можемо побачити, що зустріч відбулася теж доволі символічному місці в Хіросімі, і це є дуже зараз сенситивним для нас, оскільки ми спостерігаємо терор російської армії як по відношенню до мирного населення, так і постійні загрози ядерної безпеки у Європі, я вважаю, в цілому світі. Тому всіми цими заходами, зустрічами і вчинками весь цивілізований світ продемонстрував готовність до постійної, максимальної
і, власне, до перемоги підтримки України. Що стосується безпосередньо зустрічі президента Володимира Зеленського із президентом Сполучених Штатів Байденом, то хочу зазначити, що, знову ж таки, ми відчули від Сполучених Штатів продовження курсу підтримки України. Вони є одним із лідерів так званої авіаційної коаліції. І, власне, з тією позицією, яка є, ми абсолютно впевнені, що в найближчий час ми зможемо отримувати такі необхідні для ЗСУ винищувачі F-16. Крім того, одразу за результатами зустрічі стало відомо про новий пакет військової допомоги, який, власне, Сполучені Штати в черговий раз надають Україні в її боротьбі за незалежність. Пане Руслане, а з вами як з дипломатом от хотілося б обговорити поведінку взагалі, як поводив себе президент Сполучених Штатів. От бачили це спілкування із Володимиром Зеленським. От зараз попросимо наших редакторів показати ці кадри. Президент США, значить, руку на плечо Володимиру Зеленському клав, і отак вони спілкувалися в такій дружній манері, навіть такій неформальній. От з точки зору дипломатії, про що це може свідчити? Ми ж розуміємо, що ці кадри побачив увесь світ. Що хотів продемонструвати? Демонструвати Джо Байден? Ну, можна сказати так, що між перемовниками є своя хімія. Вони розуміють один одного, вони зустрічаються вже неофіційно. Пам'ятаєте першу зустріч, яка вона була напруженою, коли зустрічався Зеленський вперше з Байденом, вона трошки була така надзвичайно офіційна. Зараз вона дружня. Вони спілкуються, у них багато спільних тем. Країни знаходяться в одному таборі демократичних країн, відстоюють одні цінності, і країни є дійсно стали дійсно стратегічними партнерами, і тому їх лідери, безперечно, є їм про що порозмовляти. І тут є така, крім хімії, взаємозалежність, я вам скажу, тому що перемога України для Байдена це вже і передвиборча перемога, тому що він балотується на другий термін, і після невдалої ситуації з Афганістаном, хоча як на мене, рішення було стратегічно правильне вивести звідти війська і не втрачати ресурси фактично американські, але зроблено було практично, ну, не зовсім виконано на найвищому рівні вихід військ звідти. І після цієї ситуації, безперечно, ситуація з Україною, коли Сполучені Штати допомагають відстоювати норми і стандарти взагалі взаємин, які прийняті у світі між державами, підтримувати свободу, підтримувати територіальну цілісність, незалежність держав, це дорогого коштує, і тому для Байдена це такий позитивний приклад, який він може навіть використовувати в своїй передвиборчій кампанії в Сполучених Штатах. Пане Олеже, з нами, нагадаю, Олег Лісний, політолог. Пане Олеже, ви як гадаєте, оця хімія, про яку ми говоримо зараз між президентами двох країн, вона наскільки пришвидшить, зокрема, і надання Україні тих самих F-16? Ну, по-перше, це та хімія, яку можна вимкнути звук і подивитися, як спілкуються президенти. І там все зрозуміло, навіть не треба слів, що це про підтримку і це сигнал Путіну. Тому що Путін обнімається останнім часом тільки з Лукашенка. І це правильно, тому що диктатори повинні бути в одній коробці, а потім на одній лаві підсудних. І це історія, ну, найближча історія для них. Якщо, ну, навіть якщо вони зупиняться, вже буде саме так. І я про інше, про те, що чи хто перший надасть літаки. Я впевнений в тому, що буде так, як і раніше. Сполучені Штати демонструють підтримку, а союзники будуть надавати. Про це з самого початку говорилося. Можливо, це така гра з Росією, тому що Росія слідкує дуже саме за тим, що роблять і говорять Сполучені Штати. І тому, щоб, скажімо так, не те, що вже не дражнити цього ведмедя, але просто, щоб дотримуватись правил гри, то не перші F-16 будуть надані союзниками. І це правильно. А потім уже з часом, можливо, Сполученими Штатами. Це сигнал, в першу чергу, для світу, що підтримуйте Україну. Україна стоїть, бореться. І їй треба ресурси. Мені дуже сподобались слова американського президента про те, що літаки будуть надані для того, щоб на певному військовому етапі могли бути бити набагато далі, ніж зараз.
І це мені тішить, тому що це, можливо, ще одна червона лінія, яку намалював Путін, теж буде зруйнована. Пані Лесю, наша місія ще полягає в тому, щоб руйнувати міфи російської пропаганди. От, ну, мені за фахом доводиться час від часу дивитися, і там от акцентували дуже, робили акцент пропагандисти російські у тому, що президент України Володимир Зеленський, мовляв, приїхав, коли всі питання вже були обговорені, і, мовляв, на вихідних, коли основні якісь теми вже були озвучені. Можете, будь ласка, дати їм відповідь? Дякую. Якщо дозволите, я буквально коротко прокоментую також з вашого дозвілу такі дипломатичні моменти, які ми могли побачити на саміті G7. Ви знаєте, погоджусь з колегами щодо дуже теплого спілкування між президентом Сполучених Штатів і Володимиром Зеленським, але мене також вразили дуже кадри, вони були зняті проти світла, коли за столом, власне, сидів голова Ради Європейського Союзу, коли сидів президент Франції, прем'єр-міністр Канади, інші світові лідери. Вони сиділи, ну, за невеликим столом, доволі такому неформальному оточенні і спілкуванні. І що вразило, що їм було головне говорити з президентом України, говорити про Україну і всіляко, ну, надавати цю підтримку. Тобто ми вже виходимо, власне, поза межі як формального дипломатичного спілкування, так і, власне, такі, знаєте, теплі, абсолютно гарні взаємовідносини. Ще один момент, який залишився поза увагою, на який я б хотіла наголосити щодо підтримки Сполучених Штатів. Буквально у вівторок відбулося, ну, як на мій погляд, історичний один із таких подій, одна із ось таких подій, це коли Комітет закордонних справ Конгресу підтримав резолюцію конгресменів, яку підписали більше 25 конгресменів, щодо того, що Конгрес просить президента Байдена суспільство підтримати і доєднатися до заснування спеціального міжнародного трибуналу, який є одним із 10 мирних кроків президента Володимира Зеленського. І для Сполучених Штатів це дійсно історична подія. Дякуємо, пані Лесю. Леся Забуранна, голова підкомітету з питань видатків державного бюджету, Комітету Верховної Ради України з питань бюджету. Дякую, що долучилися. Ми рухаємося далі. Поговоримо, зокрема, про ще один важливий аспект в контексті поїздки Володимира Зеленського на поля саміту G7. Ну, раз вже почали про F-16, щоб не поговорити про навчання пілотів, правда? Українські пілоти навчатимуться у Великій Британії вже цього літа. Про це заявив прем'єр-міністр країни Ріші Сунак. Він також наголосив, що його країна підтримує захист України від агресії Росії. За його словами, у такий спосіб Великобританія хоче підтримати Збройні Сили України тим, що їм потрібно на майбутнє. Він також відзначив підтримку Джо Байдену міжнародної коаліції країн для надання Україні передових винищувачів. Ми підтримуємо Україну в розвитку військово-повітряних сил, які їй потрібні для майбутнього. З Великою Британією, яка навчає українських пілотів, починаючи з цього літа. І ми зробили справжній прорив на цьому саміті завдяки підтримці президентом Байденом міжнародної коаліції з надання літаків F-16. Пане Руслане, ви теж гадаєте, це все ж таки прорив? Я думаю, для Москви, да, щоб продемонструвати підтримку світову, це прорив. Але з моєї точки зору, я думаю, що наші пілоти вже навчаються тривалий час, що готуються до передачі, і рішення вже прийнято про передачу. Просто це ведеться інформаційна кампанія для Москви, для того, щоб вони боялися і тремтіли. Пане Олеже, ви теж так думаєте, що насправді все вже давно вирішено, ми просто граємося в конспірацію? Ми не в конспірацію, ми ведемо війну не лише на полі бою, тому що війна нинішня, вона не тільки йде навіть в онлайні, так, але вона супроводжується інформаційними зливами, вкидами. Бачите, от росіяни, наприклад, використовують для цього Пригожина. Він кожен день там бере якесь нове місто і розповідає, який він молодець і так далі. Він кожного дня бере Бахмут, неправда, не кожного разу нове, а кожного дня Бахмут. Ну, це якийсь новий кожен раз він бере, тому я про це кажу, тому що насправді не взяли. І звісно.
Те, що ми так кошмарим, вибачте за вираз, інформаційну Росію разом з усім світом, тому що це не тільки ми говоримо. Розумієте, це дуже цікава інформаційна операція, яка ведеться стосовно Росії, щоб вона, я повністю згоден, втремтіла. І це повинен бути її нормальний стан, поки вона не здасться в цій війні. І я теж підтримую тезу, що, як на мене, я точно не знаю, але відчуваю, знаєте, що у нас дуже багато відбувається, вже відбулося, а в медіа воно потім пізніше з'являється. От до слова про медіа в контексті винищувачів четвертого покоління. От президент Сполучених Штатів лаконічно і чітко відповів на погрози Міністерства закордонних справ Росії, мовляв про те, що нібито надання Україні винищувачів F-16 несе ризики. Байден сказав, дійсно так, але виключно для Росії. От давайте почуємо. Чи дійсно поставка цих винищувачів є колосальним ризиком, як заявляють в Росії? Для них так. Ну, тобто, оця занепокоєність ескалацією, про яку твердять, зокрема, російські пропагандисти і Пісков, говорячи думки Путіна, то тут реально всі ці розмови ведуться лише з точки зору страху перед новим видом озброєння, який може отримати Україна в контексті ще й того, що він може наносити удари і вглиб, зокрема, окупованих територій, перехоплювати більшість видів ракет та повітряних об'єктів, які тероризують мирних українців. Пане Руслане. Так, безперечно. Сполучені Штати проводять розумну, з моєї точки зору, стратегію. Фактично, вони надають, послідовно підвищують технологічність і руйнівну зброю все більше і більше у порівнянні з тим, як Росія стає більш слабкою, як вона втрачає потенціал. Тобто, подивіться, ми починали фактично з партизанської зброї, там протитанкової, такої легкої, переносної, і зараз ми обговорюємо вже F-16, це високотехнологічні апарати, скажімо так, літальні, які виконують там багатофункціональні, вони багато функцій будуть виконувати. Якби нам відразу все надали, ми могли б спровокувати і ядерну війну. Тому я вважаю, що стратегія Заходу і стратегія Байдену у цьому плані розумна. По мірі того, як зменшується потенціал Росії, збільшується потенціал України, їй надають додаткову таку більш сильну руйнівну зброю. Пане Олеж, у вас є відповідь чи продовження такого лаконічного звертання Джо Байдена? Є, як на мене, Росія вже не схожа на ведмедя, вона схожа на ту жабу, яку повільно варять в великому казані. І Сполучені Штати дійсно роблять це дуже грамотно, тому що світ вже не боїться, після того, як над Києвом було збито 6 кінджалів ядерної такої атаки, як раніше, але все-таки допускає цю небезпеку і не хоче, щоб світ побачив ще і такий досвід нині. Тому я вважаю, що оце так лаконічно, але дуже влучно передано привіт бункерному, щоб він ночувався, і це ще не кінець. Йому треба ухвалювати рішення, як сказав пан Кислиця, або так, як Гітлер зробить, або здатися. Зокрема, про те, які контакти ми мали на полях саміту G7 із країнами, які, ну, певно, що більшість українців одразу в першій там п'ятірці не назве серед головних союзників, лише тому, що, ймовірно, про їх допомогу нам відомо і не так багато, і дехто навіть каже, що нам більше країн насправді допомагає, ніж ми навіть знаємо, просто не все можна офіційно про це говорити. От, зокрема, Україна вдячна Кореї за гуманітарну та нелетальну допомогу, зокрема, за надання машини для розмінування територій та захисного спорядження. Про це під час зустрічі президентом Республіки Корея Юн Сок Йолом сказав президент України Володимир Зеленський. Зустріч також відбулася, як ми вже і зазначили, на полях саміту G7. Також Володимир Зеленський розповів корейському лідеру про ситуацію на фронті. Пане Руслане, от знову ж таки коло, хоча б просто отаких дипломатичних зустрічей, коло країн, з якими говорять про війну України, воно розширюється. І наскільки це впливає на взагалі позицію Кремля щодо, в них же ж зараз стала позиція, вони вимагають поступок від України, якщо будуть якісь перемовини. Утім, отак нові оці зустрічі, нова підтримка, навіть такими невеликими кроками, наскільки вона дійсно впливає на розуміння ситуації от саме лідером Кремля? Ну, я думаю, судячи з пропаганди, там, з пропагандистів, якщо ми дивимося, у них там повна істерика вже.
тому що союзники Сполучених Штатів Америки і Об'єднаного Заходу, вони стають союзниками України. А Корея в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні відіграє одну з ключових ролей разом з Японією, Австралією. І тому отримання такого союзника, який включиться зі своїми можливостями, а можливості там високотехнологічні. Ми знаємо у Кореї, що вони одні з країн, які небагатьох країн, які виготовляють чіпи, на якій стоїть фактично сучасна економіка. Плюс до того, це зброя. ВПК надзвичайно технологічне у Південної Кореї. І тому мати такого союзника, який забезпечить вам і фінансово, економічно, і військову підтримку, ну, безперечно, це істерика в Кремлі. Пане Олажиков, ви ще серед нових союзників України виділили б серед, зокрема, і Кореї, можемо про неї більш детально поговорити. Серед тих, ви сказали, що ведмідь перетворився на жабу, це ви говорили про Росію. Словом, хто тепер допомагає Україні варити в котлі цю російську жабу? Тут дуже важливо, тут не тільки президент ще жив в Саудівську Аравію, літав, так, зустрічався. І тут, зрозумієте, зараз дуже важливо для України, як на мене, набувати союзників і переводити в режим, як вже казали нещодавно, активного нейтралітету ті країни, які симпатизують Росії. Це дуже важливо насправді. І тому мені тут важлива зустріч з індійським прем'єром, тому що це про фінансову підтримку в лапках, а і не в лапках теж Росії. І це вибудова разом з цивілізованим світом все-таки коаліції антиавторитарної. І це дуже-дуже, як на мене, важливо. І я хочу наголосити на тому, що пропагандисти російські що говорять? Що там зустрічі такі, вони там короткі, там іще якісь. А я наведу знову ж слова нашого президента, що він не буде жодного візиту робити за межі держави, якщо не буде впевнений в тому, що привезе конкретний результат. Тому кожна зустріч тут була дуже важлива. І ті зустрічі, наприклад, які не сталися, якщо не помиляюся, з президентом Бразилії не сталося. Це дуже важливі моменти, і це дипломатія, яка чітко показує, хто з ким, і формує вже оцю коаліцію загальносвітову, тому що ми ж не тільки війну маємо виграти, нам ще повинна коаліція бути, яка допоможе нам відбудувати державу. І тут зайвих немає. І ті, хто був, наприклад, не союзником, а був в нейтралітеті, так, він зможе потім нам знадобитися вже під час того, коли ми будемо відбудовувати державу. Ну от, хто з ким, не знаю, а той, хто з Україною, той точно із правдою. Олег Лісний, політолог, був з нами. Дякуємо, пане Олеже, відпускаємо вас. Дякуємо. Пане Руслане, давайте от якраз торкнулися цієї теми про зустрічі, які не відбулися, бо сьогодні ми постійно говорили навпаки про контакти, тепер про те, чого не сталося. От президент Володимир Зеленський розповів, що у Японії так і не зустрівся з президентом Бразилії Ігнасіо Лула де Сільвою. І запитали у Зеленського, а чому так сталося, і чи не розчарований він. Він відповів, мовляв, це президент Бразилії має бути розчарованим. А в Бразилії заявили, що це саме очільник України не прийшов на зустріч. Втім, навіть зараз пропоную не розбиратися, ну, от саме там, хто до кого не прийшов. Давайте за фактом. Тобто, ну, можливості зустрітися, певно, що були. Зустріч не відбулася. Пам'ятаємо, до цього бразильський президент висловлював свою підтримку офіційній політиці Кремля. От, знову ж таки, ми постійно говоримо весь світ за нас, от любимо це говорити. Утім, от такі речі, вони показують, що насправді, ну, не весь світ за нас. Тобто, є ті, хто підтримують досі Кремль, і от на таких міжнародних майданчиках, як з ними варто спілкуватися? Ну, взагалі, от про цю ситуацію хотілося поговорити. Дивіться, насправді Кремль вже раніше підтримували, щоб коректними бути, раніше підтримували. БРІКС створювали фактично Бразилія і Росія у 2008 році на Петербурзькому, якщо не помиляюсь, форумі. І головна ідея цієї міжнародної організації – це кинути виклик гегемонії Сполучених Штатів Америки, багатополярний світ, те, що висовувала Москва на порядок денний, що не має бути монополії у світі Сполучених Штатів Америки. І Бразилія це підтримувала, це треба розуміти. Але зараз Бразилія розуміє, що Росія перестала бути світовим центром сили. Світовим центром сили після G20 на Балі став Китай.
І тому Бразилія прислуховується і фактично йде в фарватері Китаю вже на Росії. Росія вже васал Китаю. Угу. І тому Бразилія орієнтується на те, що скаже Китай, як поведе себе Китай у цій ситуації, у цій війні. Він придивляється. І тому, безперечно, з Бразилією можна було зустрітися, але треба розуміти чітко, що це країна, яка належить до іншого, до протилежного табору. Вона сповідує інші трошки цінності. Да, вона загалом по формі може казати, що вона підтримує статут ООН, і все інше, але буде дотримуватися тих формулювань, які висовує Китай. Зупинити війну, значить сісти за стіл перемовин, а для нас це означає поступитися територіями, суверенітетом своїм, територіальною цілісністю. Це зовсім інші підходи. Тому, безперечно, я думаю, що ця різниця підходів, вона не сприяла тому, що відбулася, чи могла відбутися ця зустріч. Але з такими країнами, я кажу, дипломатично треба працювати. От, власне, хотіли запитати, як з такими, да, як з такими країнами працювати, треба що працювати. Їм пропонувати? Треба продовжувати, чим більше у вас контактів, чим більше у вас діалогу, тим більше сумнівів у цієї країни, у вірності тієї позиції, якої вони дотримуються. Якщо ви доносите свою позицію, даєте свої фактаж, своє бачення, принаймні країна і лідери цієї країни починають задумуватися, а є правда не тільки одна, є правда і українська. От тому треба навертати, як кажу я, ці країни як мінімум до нейтралітету, щоб вони не слідували у фарватері там країн, які очолюють протилежний табір. От і для цього треба продовжувати дипломатичну роботу з ними. Давайте, можливо, ще поговоримо про підтримку такої цікавої країни, як Ватикан, а не так Ватикан, як те, що готовий підтримати нас і щось активно для цього робити Папа Римський Франциск. І можемо поговорити в контексті їхньої зустрічі з Володимиром Зеленським, цьому турне Європою, таким масштабним і плідним турне. Насправді, Папа пообіцяв, що долучиться до, зокрема, до незрозуміло в якому форматі, але виконання формули миру в баченні України, і навіть уже почав рухатися в цьому плані на зустріч. Ви тут підтримку в чому вбачаєте? Якою вона може бути зі сторони понтифіка? Понтифік є лідером в католицькому світі. Багато католиків проживає якраз в країнах глобального півдня. І він впливає на думку всіх цих, всього цього населення, всіх цих країн. І тому, якщо ми починаємо активність дипломатичну і боротися за хоча б за нейтральну позицію країн глобального півдня, а це Латинська Америка, це Африка, про яку ми зокрема згадували. Так, про Азіатсько-Тихоокеанський регіон, то якраз визначальною є духовні настанови Папи Римського, і його позиція буде вирішальною. Тому для нас важливо, щоб вона змінилася з нейтрально-промосковської, хоча б на нейтральну, і цю позицію, щоб він доніс до країн, до населення країн глобального півдня. Я нагадаю нашим глядачам, що Папа Римський закликав Україну не вдаватися до контрнаступу, зокрема, щоб уникнути жертв, говорив про те, що треба сідати за стіл переговорів без виведення, ну, не говорячи про це, при цьому про виведення російських військ. І от, зокрема, під час зустрічі Володимира Зеленського з Папою Римським, він, понтифік, подарував президенту України гілку оливи як символ миру, натомість Володимир Зеленський подарував бронежилет, на якому була намальована Мадонна. І от оці заяви про навіть якісь секретні місії Папи Римської, які він виконує в контексті миру між Росією та Україною, про це він останнє заявляв під час свого візиту до Угорщини, де зустрівся, зокрема, із Орбаном, який постійно висловлює певні тези офіційно Кремля. Як ви вважаєте, як вдалося Москві таку провести дипломатичну роботу або, ймовірно, фінансові якісь вливання для того, щоб все ж таки схилити офіційний Ватикан на користь от тез і принципів, які висуває саме окупаційна влада московська? Є підстави політичні, є підстави фінансові. Політичні підстави. Папа Римський походить з Південної Америки, і в Південній Америці традиційні настрої такі проти
Північної Америки проти Сполучених Штатів Америки, які начебто втручаються у справи Південної Америки, завжди тиснуть на ці країни. Безперечно, людина зростала в цьому інформаційному середовищі, це по-перше, і сформувала свої погляди, коли було протистояння СРСР, який начебто за все гарно виступав проти Сполучених Штатів Америки. Тепер фактично ми бачимо з боку Москви, що Москва формувала свою агентуру і готувалася до цієї війни з 90-х років. Вони про це сказали вустами Путіна в 2007 році на Мюнхенській конференції, коли він оцінив розпад Радянського Союзу і від'єднання колишніх країн Радянського Союзу як велику геополітичну трагедію. Так. І для того, щоб повернути оцю історію назад, відпрацювати. Вони фактично готувалися до цього. Вони готували свою країну як єдину енергетичну монополію, заробляли кошти, втягували іноземні уряди, компанії, окремих осіб у свою спільну діяльність. Вони давали доступ до своїх родовищ нафтових, вони створювали спільні підприємства, вони проникали, вже навіть пройшов «Газпром» до споживача, минуючи європейські компанії. Він хотів напряму постачати споживачам нафту, газ і електроенергію. Тому було куплено надзвичайно велика кількість агентури, підкуплено. Подивіться, там навіть колишні... Всередині Ватикану? Це я про Європу. Зараз поки що про Європу. Тобто, щоб подивитися ситуацію, яка була. Вони купували колишніх канцлерів, вони купували колишніх міністрів закордонних справ, влаштовували їх в свої компанії. Вони там мільйонні статки заробляли з Росією взагалі. Це був симбіоз фактично Європи з Росією. Європа давала інвестиції, давала технології Росії, Росія давала дешеві енергоносії і тим самим зміцнювала оцю самостійність європейську, про яку казав Макрон, стратегічна автономія. От фактично Росія сприяла цьому. І на цьому ґрунті, безперечно, Ватикан же не може діяти окремо. Він живе у цій парадигмі, в якій жила вся Західна Європа. І в цій парадигмі співпраці з Росією, от вони зростали 20 років. І зараз оце все зараз вилазить фактично нам боком, тому що дивіться, що проголошує папа. Він там поєднує дівчаток, які, значить, росіянку і українку демонстративно там беруться за руки, значить, і йдуть до миру. Оливкову гілку. Не визначає, папа Римський не визначає, хто агресор, а хто жертва. Він би мав стояти на боці правди і справедливості, тому що релігія – це любов, це справедливість. Отут треба було засудити агресію і сказати, що ми жертва, як мінімум. І тоді мирити. А якщо ти не кажеш, хто жертва, а хто агресор, і просто пропонуєш оливкову гілку, ну це сумнівно виглядає трошки. І викликає нас надзвичайно багато запитань. Можна вас коротесенько, 20 секундочок на останок, бо вже не маємо часу. Оця секретна місія для досягнення миру, про яку говорить папа Франциск. Коротко, що це може бути? На вашу думку? Я думаю, що Ватикан призначив свого представника, наскільки ми знаємо з відкритих джерел, який буде займатися закінченням війни. На яких умовах, яким чином, для того, щоб не публічно вести цю роботу, от був призначений цей представник, і він буде також активно працювати з країнами, як ми сказали, глобального півдня, щоб навернути їх на ту чи іншу сторону. Чи це справді так? Ми дізнаємося, коли буде візит цього можливого представника. Правильно? Так. В Київ? Так. В Україну. Коли це може статись? Ну, я думаю, що ближчим часом. На це будемо сподіватися. Сподіватися на те, що це вирішить або почне вирішувати нарешті глобально питання миру. Звичайно, в тому контексті, в якому бачить це вирішення саме Україна. Руслан Осипенко, дипломат, був з нами. Надзвичайно вам вдячні. Розбиралися про різні речі. Розбиралися, говорили про зустріч в Японії, про саміт, про те, які результати привезла Україна, результати надзвичайні. Говорили про українську формулу миру, про її бачення в світі, про те, що можна зробити для того, аби її реалізувати. А далі, панове, поговоримо про ще один важливий аспект. Наші партнери західні, зокрема, допомагають не лише фінансово та зброєю, допомагають в реабілітації українських захисників, які потрапляють до них, до їх медзакладів. Утім, проходять лікування воїни сил оборони і всередині України. От цьогоріч, наприклад, в державному бюджеті на протезування передбачено понад 356 мільйонів гривень. До прикладу, торік на це передбачали менш ніж 24 мільйони. Такі от цифри наводить Міністерство соціального
соціальної політики. Загалом же для забезпечення реабілітації військових у 2023 році всього передбачили понад 2,5 мільярди гривень. Утім, кошти на протези підуть, зокрема, на протезно-ортопедичні вироби і спеціальні засоби для самообслуговування та засоби для пересування. У Львові тим часом працює новітній корпус реабілітації Національного центру «Незламні». Там надають медичну допомогу людям, травмованим під час воєнних дій, як військовим, так і цивільним. Основні напрямки роботи – реконструктивна хірургія, протезування та реабілітація. У новому корпусі є 50 палат. Очікують, що у центрі щороку зможе отримувати допомогу 10 тисяч українців. І з нами на зв'язку Ірина Заславець, директорка з розвитку першого медичного об'єднання Львова. Іринко, вітаю! Ми надзвичайно можемо сказати ринку через те, що Іра наша колега в минулому, але тепер от взялася за таку щиру, чесну, благородну справу. Ірочко, розкажи, будь ласка, скільки зараз, оскільком уже допомогли останнім часом, хто були ті люди, яким допомогли? Це ж вочевидь і військові, і цивільні, це і дорослі, і малеча. Кому допомагаєте передусім? Хочу сказати дуже дякую за запрошення. Дійсно, за час від повномасштабного вторгнення ми стали головною такою лікарнею в тилу і допомагаємо і військовим, і цивільним, і дорослим, і дітям. І от від початку Великої війни ми вже точно говоримо про те, що ми пролікували 13 тисяч важко поранених українців, і не можу вказувати, яка із них кількість військових, адже таку інформацію не маю права просто розголошувати, але хочу запевнити, що тут захисники і захисниці, які до нас потрапляють, отримують найкращу допомогу, адже ми маємо в своєму складі кілька лікарень і реабілітаційні центри, і маємо весь спектр допомоги, починаючи від хірургії, травми, ортопедії, завершуючи це психологічною, фізичною реабілітацією, маємо протезування в частині своєї структури, і протезисти є командою нашого центру. Ви от бачите відео, як хлопці займалися, там грають бадмінтон, кидають м'яча. Це такі великі групові тренування, де, знаєте, в війську вони тренуються разом. І для нас важливо, аби ось цей командний дух зберігався, піднімав настрій. І найцінніше для нас, що ми чуємо від наших пацієнтів, знаєте, коли вони кажуть, що їм у нашому центрі так добре, як вдома. І маємо історію хлопця Ілля Пилипенко, це наш пацієнт, який танкістом був, і він постраждав. От, до речі, на відео зараз Даня, то Даня з протезом вже воює. Ми його запротезували, а Ілля має багато опіків, тому що в танк, де він був, прилетів снаряд, і він не має ноги. І от якось під час такої групової реабілітації, коли вони всі разом займалися, я кажу: ну що, Ілля, коли тобі протез поставимо? А він каже: слухайте, ви знаєте, я не хочу протеза. Кажу: чому? Він каже: мені тут так добре, як вдома. А якщо ви мені поставите протез, я змушений буду звідси поїхати. І це найцінніше, що ми можемо чути, що ми наскільки добре турбуємося про них, що їм тут так добре. І ми запропонували Іллі альтернативу. Ось зараз він на відео. Ми ставимо йому протез, і Ілля долучається до команди наших протезистів і буде працювати у нас протезувальником на 3D-принтері, друкувати протези. І зараз він буде проходити таке навчання, тому це іще і про можливість соціалізації людей, які постраждали від війни. Тобто намагаємося забезпечувати повноту догляду, турботи, аби кожен, хто воює за нас, знав, що раптом з ним щось станеться, про нього потурбується. Отак, А заодно ще й знаходити нових колег. От як щойно в цьому прикладі, про який ти розказала. А насправді, як часто от військові, ти вже розказала про дві історії, як мінімум, коли військові кажуть, що щойно мені поставлять протез, я одразу повернусь до побратимів, одразу повернуся на передову. І я сама особисто знаю кілька таких історій, коли мені люди так само розповідали, що щойно я отримую, щойно в мене буде кінцівка, рука, нога, немає значення, щойно мене запротезують, я планую повернутися, бо я хочу ще випити келих вина в
на березі Чорного моря, в Балаклаві, наприклад. Такі от бажання, і вони їх спонукають повертатися. Як часто ти особисто чуєш від військових про це, про цю мету? Часто, якщо ми говоримо про ампутації ніг, і якщо це не високі ампутації, тобто ампутація нижче коліна, переважно всі говорять про те, що вони будуть повертатися. Вони хочуть далі воювати, далі захищати, далі ставати в стрій, і їх просто не втримати. Звісно, коли ми говоримо про ампутацію вище коліна, там уже важче з протезом, і тому там уже про історію з війною вже мова не йде, бо, звісно, коли це ампутація руки, то там, якби, складніше, а от якщо протезування нижче коліна, їх не втримати. Вони кажуть, що ми вже тут засиділися, нам треба туди, потім скидають фотографії, де вони своїми побратимами. І це дуже цінне відчуття того, що ми можемо повернути і здійснювати їхні мрії. Ви знаєте, насправді ж в реабілітації є такий підхід про те, що ми не маємо нав'язувати людині ставити перед нею цілі. Цілі реабілітації відштовхуються від цілей пацієнта. Що хоче пацієнт? Чи він хоче на війну повернутися, чи він хоче навчитися пересуватися квартирою? І фахівці працюють над досягненням цієї мети. І от коли хлопці кажуть про те, що нам на війну повертатися, зрозуміло, що докладається максимально зусиль, аби відновити і дати можливість людині йти до своєї цілі. Да. Пані Ірино, про протези хотілося б дізнатися трошки детальніше. От ми бачили на відео, як їх виробляють. Розкажіть, звідки вони? Чи якось персонально їх розроблюють для кожного в залежності від того, яке є поранення і наскільки вони є конкурентними, там, наприклад, для інших варіантів закордонних? Дивіться, є такий виробник протезів, німецька компанія Ottobock, і це насправді один із монополістів у світі по виробництву протезів. Я торік була в Сполучених Штатах, на Гаваях була по реабілітації теж, і там в клініках ставлять протези компанії Ottobock. Ми можемо з цього розуміти, наскільки вони поширені у світі. Так от, ми ставимо теж протези німецької компанії Ottobock. Це комплектуючі протези, тому що от ви зараз бачите ось цю верхню частину на відео, таку чорну, да, це культотримач, і цей культотримач виготовляється індивідуально під кожну людину. Тобто він робиться от зараз така тілесного кольору, ось ці ємності під кінцівку, так, або зараз чорного на цьому відео. Вони виготовляються спочатку робиться замір, потім зліпок із гіпсу, далі на нього з пластику робиться ось цей культотримач, і він індивідуально виготовляється під кожного пацієнта, а уже потім до нього кріпляться комплектуючі протези, які ми отримуємо з Німеччини. Тому чи конкурентні в світі ці протези, однозначно, ми можемо сказати, що ми ставимо протези світового рівня, і в нас працюють досвідчені, кваліфіковані протезисти, і точно це, ну, нічим не відрізняється від того протезу, який би виготовили в Німеччині. Ірочко, насправді ж робота ведеться не лише по протезуванню, а по тому, як вони себе ментально відчувають і бійці, і цивільні, і дорослі, і дітки. Як в цьому плані ведеться робота в центрі? Хто працює з ними? Так, дуже важливо не просто дати людині протез, тому що це так було раніше, коли до пацієнта приходила компанія з протезування, чи то державна, чи приватна, і стояла мета дати людині протез. Але в цьому всьому дуже важливо, аби крім дати протези, і ще і зберігалася складова того, що людину навчать, добре ним користуватися. Потребується про психологічний стан, тому що до нас звертаються, не так давно звернувся тато одного пацієнта і каже, що у нього син повернувся із Штатів, в Штатах поставили протез. Він уже місяць сидить вдома і два рази за цей місяць той протез вдягав, і в нього депресія. Ми розуміємо, що ми можемо витягнути людину в реанімації, зробити 20 операцій, поставити найкращий біонічний протез, але якщо людина в депресії, вона не буде ним користуватися. Вона просто вийде і, не дай Боже, зіп'ється чи там ще чого гірше. І тому найважливіше це ще і надати комплексну психологічну допомогу. Саме для цього у нас у центрі, у нашій лікарні є відділення психіатрії, і це таке поки перше відділення психіатрії при багатопрофільній лікарні,
Це стаціонарна допомога психіатрична, і так само є центр ментального здоров'я. Це допомога амбулаторна, коли пацієнт, наприклад, не потребує допомоги в стаціонарі, він отримує там консультації або після стаціонару туди переводиться. Так само ми працюємо із людьми, які пережили полон, тортури, катування. Це окремий такий напрямок. Ми працюємо спільно із французькою організацією «Prima Levi», яка має десятки років експертизи у роботі саме із жертвами тортур і катувань. Вони вже більше року консультують наших фахівців. Так само ми працюємо із фахівцями із Сполучених Штатів, із Ізраїлю, із Великої Британії. І розуміємо, що якраз от реабілітація психологічна – це є зараз одним із найбільших викликів, які перед нами стають. І так само ще й на рівні із нейропсихологією, так? Mm-hmm. Це ще один напрям, який ми зараз будемо розвивати і вже почали розвивати, тому що таких пацієнтів будуть сотні тисяч. Це на жаль, мають контузії. На жаль, ми це всі розуміємо, що нас чекає непросте майбутнє і робота з такими людьми, і вона повинна проводитись, ця робота, з любов'ю, так, як робите ви в себе в центрі. Ірина Заславець, директорка з розвитку першого медичного об'єднання Львова, була з нами. Дякуємо надзвичайно за справу, яку Іра робить разом з своєю командою. І насправді нашим захисникам дякуємо теж їм надзвичайно за те, що, зокрема, ми маємо можливість зараз вести цей ефір для вас. Катерина Деркач, Олексій Гоман були з вами увесь цей час. Дякуємо, що дивилися. Принагідно дякуємо вам за довіру. Щасти!